Безпілотна система «Січ» використовується нами вже досить тривалий проміжок часу, і вона показала себе як надійна і смертоносна зброя. Тому ми використовуємо їх в абсолютно усіх регіонах, де застосовуються наші підрозділи, і всюди він показав високу ефективність. Це безпілотник для завдання ударів по точковим цілям. Він здатен знищувати бронеоб'єкти, невеликі фортифікаційні споруди і так само групи особового складу противника. ГУРМО безпосередньо веде бойові дії, і це засіб, завдяки якому ми можемо врятувати життя і наших бійців, і просто наших людей, тому що їм просто не прийдеться стикатись з противником один на один. Чим більше буде подібної техніки, тим менше буде стрілецьких боїв. Чим більше високотехнологічного озброєння, тим менше буде втрат. Дуже гарно відношусь до наших розробок і вважаю, що ми маємо, перш за все, відстоювати свої технологічні новинки. Максимальне їх використання дозволить покращити виробництво, покращити тактико-технічні характеристики, тому що будуть на практиці виявлятися як слабкі, так і сильні сторони. Я вдячен всім, хто допомагає цим збором для пришвидшення нашої перемоги. Тож, будь ласка, у кого є така змога, долучайтесь. Підтримай збір на дрони для ГУР.